Привіт, друзі! Я вам покажу ось такі класні, теплі та стильні чобітки для хлопчика. Це у нас бренд Лупілу. Маємо цупку потовщену підошву, ось так, захисна від ковзання. І зверху у нас це поліуретанове покриття, яке дуже добре захищає від вологи. Ніжка буде комфортно фіксуватися всередині з допомогою ось таких двох липучок і точного м'якого язичка. Всередині верху у нас іде плюш, а потім знизу йде така флісова підкладочка, дуже-дуже м'ягесенька, приємна на дотик і добре утеплятиме наші чобітки. Щоб вдало вибрати розмір для вашого хлопчика, обов'язково дивіться таблиці розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там одразу, до речі, можна замовити цю позицію онлайн. Вдалої вам покупки!